1700 гривень штрафу – саме стільки може сплатити секретар сумської міськради Андрій Баранов за несвоєчасність. А саме за прострочку у 2 тижні з поданням декларації про майно та доходи. Рішення суду, де слухали справу про адмінпорушення, оголосили 7 липня. Воно ще не набрало законної сили. За словами ж посадовця, його оскаржуватиме. Подав декларацію, на жаль, невчасно, бо не працювала система, яка приймала декларації. В принципі, вся країна знала на той момент про те, що система працювала нестабільно. Прокуратура і суд взагалі не взяли до уваги це рішення само власне НАЗК, які визнали те, що система працювала незадовільно. І після цього прокуратура виносить рішення щодо того, що ай-яй-яй, що ж ви подали невчасно, а суд взагалі не вважає збій і офіційні документи належними доказами. І там в понеділок виносить рішення максимальний штраф. Прокуратура Сумської області вважає рішення, згідно якого посадовця міської ради визнано винним у вчиненні адміністративного порушення, пов'язаного з корупцією, а саме в несвоєчасному поданні декларації без поважних причин, законним і обґрунтованим, оскільки посадовець не вживав будь-яких заходів, спрямовано вирішення проблем, які в нього склалися під час подання декларації. Нагадаю, за законом подати декларацію про майно та доходи за 2016 рік Андрій Баранов мав до 1 квітня. Фактично ж його декларація на сайті Національного агентства з питань запобігання корупції з'явилась 14 квітня. Прозвітував посадовець про володіння 25% у 2 квартирах площею 48 та 29 квадратних метрів, обидві у Сумах. Машину «Шевроле» 2005 року випуску та зароблені 176,5 тисяч гривень. Дружина секретаря має у власності також по 25% у тих самих квартирах і річний заробіток на трохи більше 64 тисячі гривень.